БК «Хімік» перервав свою серію поразок, здобувши домашню перемогу. 7 квітня южниці зіграли проти кам'янського «Прометея». Від самого початку зустрічі жодна з команд не могла домогтися впевненого лідерства. Грамотно та потужно провів «Хімік» останні 3 хвилини першої чверті. Зокрема, під кошиком розбирався Тайрел Нельсон, якого раз відразу знаходив пасом Віталій Зотов. Віталій здійснював перехоплення, асистував та вдало завершував сам. І «Хіміку» вдалося вийти на 7 очок вперед по завершенню чверті. «Хімік» збільшив різницю до 10 очок, але ненадовго. Прометеївці застосували дальній кидок вдало, тож швидко нівелювали різницю. Трійка від Рашата Вона змусила Олега Гончарова взяти хвилину. Щодо тренерської ситуації, то команди виступали за відсутності Чернія та Степановського. Олег Гончаров був у ролі основного наставника своєї команди, адже Віталій Степановський отримав у кубковому матчі дисквал. До кінця першої половини колективи йдуть в притул. Наприкінці чверті Олександр Ковляр забиває 2 та змушує суперника сфолити. Результат після другої чверті – 38-36, попереду «Хімік». У третій чверті знову нічого не зрозуміло. А у її кінцівці знову запалює Ковляр, який виводить «Хімік» вперед, влучивши здалеку. У підсумковому ігровому відрізку відчувалася напруга і слід чергове відзначити Ковляра. 18-річний плеймейкер «Хіміка» діяв цупко в захисті та змушував суперника порушувати правила. Матч в цілому, а особливо початок четвертої десятихвилинки, став дуже плодотворним для Олександра. Нічого вдіяти Прометею не вдавалося із Льюісом Саліваном, який домінував під кільцем. Американський легіонер здобув 10 очок за цю чверть, а в цілому на його рахунку дабл-дабл – 22 очки та 13 підбирань. Ще ефектний момент від Зотова, і «Хімік» недосяжний для суперника. Підсумковий рахунок 71-62. Я думаю, залог победы – это защита. Мы пропустили всего лишь 62 очка. И если взять, например, первую половину, мы там пару раз ошиблись, а так, то есть не позволили сопернику то, что они хотели. Старались в защите, играли как команда. Сейчас самая главная победа. И продолжаем. У нас четвертый круг. Должны хорошо его сыграть. Прометей очень сильно индивидуальная команда. Вот. В первую очередь мы справились с ними в защите. Отлично отыграли на 62 очка. Такую команду остановить очень тяжело. Одна из причин, почему мы выиграли, это мы были все как команда. Это у нас хорошая атмосфера в раздевалке. Стояли друг за друга. Хорошая энергия. И благодаря энергии ребята отдали все на площадке. И получилась эта важная победа сегодня. И надеюсь, что эмоционально мы как раз с этой победой пойдем вверх после тяжелых игр за спиной. Все знают, что «Химик» очень дисциплинированная команда. Это наше уже четвертое поражение. Хочется извиниться перед нашими болельщиками и руководством. Это непозволительно играть уже которую игру. Четвертую четверть мы просто не хватает каких-то кондиций, не хватает какой-то уверенности. И уже проваливаем четвертую игру, четвертой четверти. Ну, это просто непозволительно с нашим опытом, с нашим ростером. Поэтому будем двигаться дальше, посмотрим эту игру, разберем и будем из своих ошибок делать какие-то выводы. «Химик», наверное, самая дисциплинированная, самая такая тренерская команда у нас в лиге. С ними всегда очень тяжело играть, потому что команда все 40 минут в фокусе, и в защите, и в нападении. Вот. В принципе, мы где-то тактически, может быть, максимально были к этому готовы. А вот психологически и физически сегодняшняя игра показала, что уже очередная игра показывает, что на четвертую четверть у нас фокуса нашего не хватает. Где-то 3/4 мы играем. Вот. А потом в четвертой четверти что-то происходит, какие-то катаклизмы, которыми нужно разбираться. Но что хочется сказать хорошего в адрес своей команды. В принципе, по всем модельным показателям, которые есть в баскетболе, 70 очков пропускать на выезде, это в принципе хороший показатель. То есть в защите мы в принципе справились, а вот со своим нападением у нас очередная проблема. Но я думаю, что тут вопрос полностью к тренировочному процессу, к тренерам, о том, что происходит с командой. «Хімік» очікує напружений графік. Наступний матч южниці проведуть вже 9 квітня. Вдома зустрінуться із Запоріжжям.